Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Миколаїв можуть перевести до червоної зони. Подробиці у випуску. Жителі мікрорайонів Намив та Ліски влаштували акцію протесту проти роботи маслобійного заводу «Екотранс». Якщо протягом 2 тижнів ситуація з COVID-19 не зміниться, Миколаїв можуть перевести до червоної зони. Про це на комісії техногенно-екологічної безпеки з надзвичайних ситуацій розповів головний санлікар Миколаївської області Володимир Клочко. Ми з вами знаємо, що 5 територій наших – це жовта зона і місто Миколаїв потрапив помаранчеву. Що турбує сьогодні нас? Якщо протягом 2 тижнів ситуація не змінюється, місто Миколаїв по протоколу потрапляє в червону зону. І тоді виникають дуже великі проблеми. За словами Володимира Клочка, причина всьому – люди, які нехтують правилами карантину. Якщо ведуть червону зону, будуть проблеми з транспортом, закриють усі розважальні заклади, школи тощо. Я хочу, щоб народ наш розумів. Про це я звертався із екранів телебачення, багато говорив. Ось кожна маска у нас, з якою ми ходимо, робота певних установ, які абсолютно не звертають увагу на вимоги. Це маленькі магазини або великі. Такий підхід до вирішення питання призведе до того, що потім ця ж людина залишиться без роботи. Чому? Червона зона змусить так зробити. Він залишиться без якихось соціальних благ, тому що змусить це зробити червона зона. Він не зможе дістатися, буде скаржитися. Але скаржитися потрібно на самих себе, якщо люди наші не розуміють. Нагадаємо, 5 жовтня Миколаїв потрапив до помаранчевої зони. Місто Вознесенська, також Березанське, Веселинівський, Вітовський, Кривозерський та Миколаївський райони Миколаївської області залишаються в жовтій карантинній зоні. Інші міста і райони – в зеленій. Таке рішення затвердила Державна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій України 1 жовтня. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У миколаївських школах не вистачає дезасобів та засобів індивідуального захисту для вчителів. Про це на комісії техногенно-екологічної безпеки з надзвичайних ситуацій розповіла начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Лариса Бурденко. Додати це пропозицію, щоб органи місцевого самоврядування оцінили ситуацію, знайшли кошти на забезпечення, бо в них на балансі знаходяться ці заклади. І, наприклад, такий момент, закупили в школу щитки. Так, це прописано в постанові головного державного санітарного лікаря, все нормально, прописали щитки. Але щиток без маски, ми з вами розуміємо, в помаранчевій зоні він не захистить лікаря, вчителя. І крім того, вчитель дзвонять мені з шкіли, кажуть, а чим нам обробляти ці щитки, дайте рекомендації. Нам видали гелеві антисептики, а гелевий антисептик, він дає така пліночка, і по суті ним використовуватися не можна. І як виносити маски? Масками не забезпечені майже жодна школа, крім там одиниць. А вчителям це дуже нагальна потреба. За останні 5 днів Держпродспоживслужба по Миколаївській області здійснила 512 перевірок. З них 31 дошкільний заклад, в 4 знайшли порушення. З 31 перевіреної школи порушення знайшли в 6. За минулу добу в Миколаївській області виявлено 222 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 4145 хворих. За добу 6 летальних випадків. З них майже 80% у місті Миколаєві, 177 випадків, 14 випадків у місті Вознесенську, 9 у Кривозерському районі, 6 у Вітовському районі, 4 у Баштанському районі, по 2 випадки виявлено у місті Южноукраїнську, Василинівському, Єланицькому та Миколаївському районах. І по 1 випадку зареєстровано у місті Первомайську, Арбузинському, Врадіївському та Казанківському районах. Померло за минулу добу 6 осіб. З них 3 особи знаходились на лікуванні в міській лікарні номер 5.
це дві жінки. Одна мешканка міста Миколаєва 76 років і мешканка Вітовського району 36 років. І також помер мешканець міста Миколаєва, чоловік 62 років. У міській лікарні номер 3 одна особа померла, це мешканець міста Миколаєва 57 років. І у міській лікарні номер 1 померло дві особи. Обидва мешканці міста Миколаєва, жінка 65 років і чоловік 63 років. Всього за весь період зареєстровано 96 померлих осіб. Одужало за минулу добу 5 осіб. З березня 2020 року бригади екстреної швидкої допомоги діють за оновленим алгоритмом робот з хворими з підозрою на COVID-19. Медики мають за 10 хвилин встановити всі нюанси виклику, одягти захисні костюми і виїхати на місце знаходження пацієнта. За день одна бригада швидкої обслуговує від 16 до 22 викликів. 5-8 з них можуть бути підозрою на COVID-19. Не мають права лікарі виїжджати без захисного костюма. Гроші на закупівлю наборів виділяє Національна служба здоров'я України. У нас от укладка є з костюмами, наша доставай. І починаємо одягатися. Захисний капелюх, сорочка, штани, фартух, халат, нарукавники, бахіли, рукавички, окуляри, маска та шолом – стандартний набір медиків екстреної швидкої допомоги. Кожен з членів бригади має бути в такому вигляді. Якщо підтверджений коронавірусна хвороба, ми приїжджаємо на базу, руки обробили тест-раствором, отак в костюми сюди приїжджаємо, окремо відведене місце, ми туди заїжджаємо, приходить санітарка, з'їм костюм з антисептиками, і тоді ми вже потихеньку роздіваємося і все туди в антисептик складаємо. Костюми утилізуються, а бригада відправляється на технічну перерву. В цей час автомобіль обробляють, ставлять на годину-півтори кварцуватися. За такою схемою комунальне некомерційне підприємство, обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працюють з березня 2020 року. А це диспетчерська. За 24 години тут обробляють більше 500 дзвінків. Окремо фіксують виклики від хворих з підвищеною температурою. За минулу добу 27 підтверджених випадків COVID-19 виявили лікарі швидкої. З підозрою 35. Говорить завідуюча диспетчерської комунально-комерційного підприємства обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Людмила Здобнікова. У нас працює програма від Національної служби здоров'я «Централь-103». І всі пріоритети, в залежності від приводу виклика, ставиться автоматично, не диспетчер. І якщо виклик критичний, то його першій бригаді, яка є вільна, одразу ж передають, тому що тут по регламенту до 10 хвилин ми повинні прибути на виклик. Є виклики, на які бригади не відправляють. Дистанційно медики надають консультацію, підказують, які ліки можна прийняти і передають інформацію до сімейного лікаря. Заступниця головного лікаря Ірина Донець говорить, по області працюють 89 автомобілів швидкої допомоги. Ті гроші, які виділяє НСЗУ на боротьбу з COVID-19, повністю вистачає на повне комплектування бригад необхідними засобами безпеки. Всі люди, які працюють на бригадах, отримають свою надбавку з роботи з хворими на COVID. Також маємо можливість закупити средства індивідуального захисту для людей, для обробки машин, для обробки рук достатньої кількості. У нас зараз відроблений обратний зв'язок, тобто лікар або фельдшер має можливість подзвонити на виклик або уточнити, з'ясувати якісь дополнительні питання задати, чи хвора людина, в якому вона стані, чи вона контактувала, чи є ще хворі, чи є діти. Тобто для себе вони повинні вияснити всі питання. Тетяна Макушева, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Близько півсотні жителів мікрорайонів Намив та Ліски влаштували акцію протесту біля житлового комплексу «Апельсин» проти роботи маслобійного заводу «Екотранс». Люди скаржаться, що задимлення з труб заводу заважає дихати, а безпреривний шум з підприємства не дає спати. На момент зйомки у повітрі відчувається запах соняшникового насіння. Саме на цей запах скаржаться місцеві жителі. Кажуть, посилюється він надвечір. За словами людей, дим з підприємства осідає на вікнах. Микола Чернов з дитинства хворіє бронхіальною астмою. Розповідає, надихавшись диму, з маслобійного заводу доводиться весь день користуватися інгалятором.
Коли треба йти на роботу, та відстань, що я проходжу від дому до зупинки, цього вистачає, щоб на роботі я цілий день бризкався, приймав ліки. Потім, коли я йду додому, якщо вітер не змінився, поки я йду з зупинки додому, весь вечір так само я приймаю ліки, якщо вітер в нашу сторону. Паралельно з цим у мене алергія на сонячник. Саме цей дим впливає і на астму, і на сонячник, і на мене. Скаржиться на дим і Юлія Голубець. Дівчина виховує двох дітей. На майданчику біля будинку не граються. Каже, немає чим дихати. Часто виходимо на двір і дуже часто вранці вийшли з намірами погуляти у дворі і йдемо у парк. Тому що неможливо, тому що дим, запах і цим дихати, неможливо. Основні проблеми – це завжди дим. Живемо, як у Лондоні, завжди в тумані. І завжди запах. Запах, яким дихаємо, я так гадаю, що все це осідає у нас в легенях і в легенях наших дітей. Учасники акції вимагають, аби підприємство зменшило потужності та припинило роботу у нічний час. В іншому випадку вимагатимуть закриття підприємства. У нас є шум і так далі. Закривайте завод, поки він не зробить фільтри. Екоінспекція або прокурор одним розчерком пера може закрити. Або вони дочекаються громадянської непокори. Ось така у нас позиція. До людей приїхали директор екотрансу Сергій Абрамов та юристка підприємства Олеся Слівко. Показали протестувальникам висновки експертиз щодо норм, шуму та забруднення повітря житлового середовища. Эти документы свидетельствуют о том, что мы не нарушаем нормы, предусмотренные законом. Если у вас есть... Ну, через закрытые окна спать невозможно. Если... Послушайте, вы до конца. Если у вас есть претензии или вы с этим не согласны, вы можете точно так же заказать эту экспертизу, получить эти результаты и показать их нам. Если мы увидим, что эта экспертная организация не права, а права вашей экспертной организации, мы договоримся даже до того, что мы компенсируем и будем тогда что-то делать. За словами Сергія Абрамова, зупинити роботу заводу у нічний час неможливо. Підприємство повинне працювати безперервно. У коментарі нашим кореспондентам сказав, ця акція – політичний піар, а шум створює не екотранс. Це заїжджена платівка, яку піднімають майбутні депутати і кандидати, щоб підняти цю хвилю. Тому що потім, коли ми переходимо до цифр, вимірів і показників, то це питання потім стає в своє русло. І все стає нормально. Тому що це питання спеціально підігрівають. От і все. Вони ж не дають сказати, що ми робили замір у незалежних експертів. І виходить, коли завод працює, 53 дБ тут йде в день і 44 ввечері. Коли завод зупиняється, 51 і 41. Тоді давайте вирішувати, хто створює цей шум. Втім, люди стоять на своєму, вимагають зупинити роботу заводу. В іншому випадку паралізують роботу підприємства, перекривши під'їзди та виїзди до нього. Дали час керівництву екотрансу для вирішення проблеми до понеділка, 12 жовтня. Світлана Кльосова, Сергій Куроп'ятник, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому прощаюся з вами. Мирного вечора. Побачимось.